На Черкащині за матеріалами Служби безпеки України до 6 років ув'язнення засуджено одного з учасників міжнародного злочинного угрупування. Він був членом розгалуженої мережі наркокур'єрів, які ввозили в Україну кокаїн з Латинської Америки. Розфасований наркотик вони приховали частково у власних речах, а частину 90 капсул – у кишково-шлунковому тракті. Вартість вилученої партії на чорному ринку становить майже 10 мільйонів гривень. За даними слідства, двоє іноземців організували контрабандний канал постачання наркотиків з однієї з країн Латинської Америки до нашої держави. У ході багатоетапної спецоперації у липні минулого року двох наркокур'єрів було затримано у міжнародному аеропорту Бориспіль з черговою партією кокаїну загальною вагою 2 кілограми. Нині суд визнав одного із учасників злочинного угрупування винним у скоєнні злочинів, передбачених частиною 3 статті 305 та статті 307 Кримінального кодексу України, і призначив покарання у вигляді позбавлення волі 6 років. Обвинувальний акт стосовно іншого наркокур'єра скеровано до суду. Наразі він знаходиться у слідчому ізоляторі під вартою. Спецоперацію із ліквідації міжнародного наркотрафіку проводили співробітники управління СБУ в Черкаській області спільно із Державною прикордонною службою України, митницею міста Київ за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.